Православна віра була чи не головною цінністю для українських козаків. Воїни захищали не лише українські території. Кожен козак носив хрестик, освячував зброю та регулярно відвідував службу Божу. Прийняття православ'я було обов'язковою умовою для усіх без винятку, хто хотів вступити до козачих лав. Козаки перед тим, як збудувати січ, збудувати якесь або паланку, спочатку ставили церкву. Причому церкву вони наповнювали дуже коштовними іконами, позолотами. Потім тільки будували будинок кошового або там курінного атамана, або паланкового. І тільки після цього збудовували далі фортецю. Покрова вважалась покровителькою козацтва. Іменем Покрови Пресвятої Богородиці названа церква у сучасному історико-культурному комплексі «Запорозька Січ», що на острові Хортиця. Треба відзначити, що у цієї церкви є прототип. Це церква Сумської області, села Пустовітівка, побудована на кошти останнього кошового атамана Петра Івановича Калнишевського. Це не просто архітектурно відтворена будівля. Церква освячена та діюча. Тут часто проводять богослужіння. Тут зберігається іконостас 18 століття, який привезений був із Західної України, збережений. На іконостасі, звичайно, зображений Ісус Христос, Матір Божа, покрова Пресвятої Богородиці і ікони в намісному ряду. Там 12 ікон, присвячених великим святам Православної Церкви. Називаючи себе лицарями хрестової віри, козаки віддавали третину військової здобичі на розвиток церкви. Досягши поважного віку, дуже часто йшли у монастир, говорячи сучасною мовою, на пенсію, тобто на схилі років ставали монахами.